У великій залі краєзнавчого музею Преосвящений Афанасій, єпископ Харківський і Полтавський, провів святкову божественну літургію. Головне, за що молилися цього дня – становлення миру в Україні. Нехай та кров, яка нині проливається на українській землі, стане жертовною кров'ю любові, яка омиє наш народ, його душу, його серце, і наповнить живодайними силами, як та кров, яку пролив Христос на хресті розп'яття. Крім богослужіння, полтавці мали можливість ознайомитися з колекцією старовинних ікон. Експозиції напередодні Різдва підготували з фондів музею. На широкий загал представили підбірку ікон Богородичної серії. Всім експонатам більше 100 років. Доля їх дуже непроста. Більшість із них до нас потрапили ще в 90-ті роки до музею і були вилучені комісією по переміщенню культурних цінностей через державний кордон України, як такі, що незаконно вивозилися з території України. Експоновані ікони прикрашені вишитими рушниками. Їх, говорять музейники, передавали до установи полтавські родини. Крім цього, спеціально до літургії вони підготували експонати, що використовуються для різдвяного богослужіння. Серед цих реліквій – Євангеліє XVIII століття.